Вони витримали, не витримав бетон. Сьогодні Україна вшановує пам'ять кіборгів, які загинули в боях за Донецький аеропорт. Сучасні діти війни. Хто вони? Понад 1500 юних маріупольців незабаром отримають статус «Діти війни». На які пільги вони можуть розраховувати? Чи мають містяни право на відремонтований дах? Як директор керівної компанії «Місто для людей» відповів на це питання нашим телеглядачам? Мінімум постачальників – максимум якості. Хто наразі переймається харчуванням дітлахів у дошкільних закладах? Вітаю вас у студії Максим Грабовський. Ви дивитесь інформаційну програму «Дзеркало». Далі докладніше про останні події. Отримати статус дитини війни тепер можуть усі неповнолітні, які постраждали від збройного конфлікту на Донбасі. У Маріуполі необхідні документи вже подали понад 1500 батьків. Чи матимуть сучасні діти війни якісь переваги у майбутньому, знає Валерія Семічихіна. Сину Світлани 7 років. Наразі жінка почала оформлювати для нього статус дитини війни. Сподівається, що надалі у хлопця будуть певні переваги. Возможно, в будущем будет для обучения, для поступления в ВУЗ, либо в другое учебное учреждение. Если это будут какие-то детские лагеря, в которых можно будет оздоравливаться деткам, будет очень хорошо. Поки що таких переваг немає, про це наголошують спеціалісти. Але охочих отримати статус дитини, постраждалої від війни на Донбасі, сотні. На довідку може розраховувати кожен, хто зазнав фізичного та психологічного насилля під час озброєного конфлікту. За отриманням цього статусу можуть звертатися діти в возрасте от 14 лет и родители детей, которые меньше, а также лица, которым уже исполнилось 18, но на момент начала антитеррористической операции им не исполнилось еще 18 лет. Аби отримати статус дитини війни, батькам потрібно звертатися до соціальних служб та Центру надання адміністративних послуг. Від початку року тут уже прийняли 45 заяв. Пакет документів простий – паспорт або свідоцтво про народження, документ про місце проживання або довідка внутрішньопереміщеної особи. Це може бути довідка з дитячого садочку або довідка з навчального закладу, навіть довідка з медичної установи, яка підтверджує, що дитина в цей період знаходилась на території міста Маріуполя. Офіційно дітей війни тільки у Маріуполі вже понад 1500. Валерія Семічихіна, Нестор Бондаренко, інформаційна програма «Дзеркало». Вогкість, цвіль та грибок. На гарячу лінію нашого телеканалу звернулися мешканці центрального району. В їх будинку вже декілька років тече покрівля. Навіть після останнього ремонту – жодних покращень. Чому люди вимушені жити в таких умовах, дізнавалась Тетяна Писарєва. От наша проблема. Почала і побілка осипатися. Все це тече у нас. Про струмені води на стелі, стінах та підлозі Олена скаржиться житловикам уже декілька років. Сейчас мы относимся к организации «Место для людей». То же самое. Я оставляла уже заявки с декабря месяца. Объясняла, что у нас проблема такая, что у нас течь крыши. Хотя у нас летом делали ремонт. Вот. После ремонта крыши у нас еще в одном месте начало течь. То есть еще хуже стало. У родині Жаркових двоє дітей дошкільного віку. Щоб не нашкодити їх здоров'ю пліснявою та грибком, що з'являються у квартирі від постійної вологи, батьки переїхали жити в інше місце. А ось їх сусіду Віктору Книшу подітися нема куди. Дві тижні дощ. Затекло везде і по углах кімнаті. По допомогу пенсіонер звертався в усі можливі інстанції. Дах таки відремонтували. Чоловік зробив у квартирі довгоочікуваний ремонт. Але… Те ж саме затекло, відвалюється обоє, сирость в кімнаті, грибок вокруг. І я не знаю, куди вже звертатися. У мене ціла куча документів, куди я писав, кому я жалувався. Чи реагують житловики на скарги своїх абонентів? Телефонуємо директору керівної компанії «Місто для людей» Роману Грубському. На даний момент, пожалуйста, обращайтесь в офіс. Я
не могу вам комментировать по телефону. А почему? В офісі свою відповідальність визнають, але конкретних термінів не називають. Потому что дома старые, десятилетиями не ремонтировались. То есть там, где текло, мы залатали, а протекло в другом месте. Или, может быть, от другой квартиры затекает. Может быть, ливневка потекла. То есть это нужно обследовать, выйти. Сейчас вот после снега, после дождей, такие погодные условия, что очень много протекших крыш. Мастера домового хозяйства не успевают просто прямо вот в этот же день оббежать, но они пройдут по всем адресам, составят акты обязательно. Олена Міненко додала. Капітальний ремонт покрівлі виконується за гроші місцевого бюджету. Керівна компанія робить тільки частковий. Тетяна Писарєва, Сергій Чакригін. Інформаційна програма «Дзеркало». Нагадаємо, всі сюжети цього випуску ви також можете подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтеся до нас за телефоном гарячої лінії 0800 600 108. Усі дзвінки у межах України безкоштовні. Інноваційні зміни у конвертерному цеху комбінату «Азовсталь». Після капітальних ремонтів двох конвертерів на підприємстві почали чергову модернізацію. Чи вплинули зміни на рівень екологічності, з'ясовувала Яна Миронченко. Комбінат «Азовсталь» виконує усі зобов'язання, взяті перед громадою, та підтримує очисне обладнання конвертерного цеху у проєктному режимі. А саме впродовж минулого року капітально відремонтували газоочистки першого та другого конвертерів. Провели капітальні ремонти системи газоочистки, котлов утилізаторів. Ми замінили всі водоохлаждаємо елементи, котли, кисони газоочистки, стаціонарні панелі. При цьому ми вийшли на проєктні мощності по евакуації димових газів, ми вийшли на рівень 435 тисяч метрів кубічних в час при продувці плавки в конвертері. А це зменшило кількість викидів в обох конверторах. Окрім того, значно знизилися показники викидів і після повної заміни аспіраційних установок на північному та південному агрегатах «Ківшпіч». Була реалізована заміна використовуваних раніше електрофільтрів «Іонбласт» на сучасні фильтровальные установки рукавного типа «Флир» 2700 для двух агрегатов «Печков». Данное мероприятие нам позволило снизить выбросы из дымовых труб агрегатов «Печков» до 20 мг на метр кубический, при допустимом не более 50. На це спрямували близько 5 мільйонів доларів. Цього року азовстальці продовжать осучаснення конвертерного цеху. Уже розпочали реконструкцію аспіраційних установок міксерного відділення та системи газоочистки відділення десульфурації. Також продовжать модернізацію і самих конвертерів. Комбінат «Азовсталь» взяв на себе дуже амбіціозні плани реалізувати в 2021 році сухую газоочистку на конвертере номер 1 и сухую газоочистку в 2022 году на конвертере номер 2. Для этого уже подготовлено технико-экономическое обоснование. После реализации этого проекта мы будем соответствовать в полном объеме европейским нормам. Яна Миронченко, Віктор Зубенко, інформаційна програма «Дзеркало». Припинення війни – головна умова для відродження економіки, подолання кризи в промисловості та нормального життя громадян, переконаний народний депутат Олександр Вілкул. Сьогодні політик поспілкувався із жителями прифронтової Авдіївки та відвідав тамтешній коксохімічний завод. Підприємство за роки воєнного конфлікту зупиняло роботу 15 разів. Під час бойових дій загинуло 12 співробітників, і ще 50 дістали поранень. Нардеп каже, мир конче потрібний всій країні, але насамперед його прагнуть ті, хто живе поруч з війною. Ось тут за забором проходить лінія фронту. Завод працює, але люди хочуть миру, вони устали від війни. І люди отлично розуміють, що тільки наш мирний план є реалістичним і способен швидко закінчити війну. А для восстановления Донбасса мы создадим инвестиционные условия, чтобы сюда пришли деньги. И будет создан международный клуб доноров. Уже крупнейшие доноры готовы финансировать серьезные проекты, но не могут выделить деньги, потому что мира нет. Восстановление мира, восстановление экономики – это то, что необходимо и Авдеевке, и всей нашей стране.
Знову порушення режиму тиші. За минулу добу бойовики 5 разів обстріляли позиції наших армійців, повідомляють у штабі операції об'єднаних сил. На Маріупольському напрямку противник відкривав вогонь з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї поблизу селища Гнутове. Унаслідок протистояння один захисник України отримав поранення. Тим часом військові медики рятують життя оборонців, ризикуючи своїм. Приїхали на ВОП, лише встигли зупинитися, навіть не встиг заглушити двигун. Старший машини вийшов, і тут почався обстріл. Може, і ті от секунди спасли життя. Я побачив цю ситуацію, впав під машину, перечекав слушного моменту і відповз до окопа. Через те прийшлося заклеювати хрести, тому що білий колір на зеленому фоні з червоним хрестом для ворогуючої сторони – гарна мішень. Через те приходиться маскувати. А для них червоний хрест нічого не значить. Сьогодні в Україні вшановують пам'ять захисників Донецького аеропорту – відважних кіборгів. Нагадаємо, бої за стратегічний об'єкт тривали 242 дні. Його боронили військовослужбовці Збройних сил України та добровольці. За різними даними, в аеропорту загинули від 200 до 500 українських солдат і майже 800 членів незаконних збройних формувань. Бої за ДАБ стали одними з найзапекліших у війні на сході України. Більше про цю та інші новини читайте на сайті denews.dn.ua. Служба з хвостом. У власному кінологічному центрі Національної поліції виховують собак, що здатні відшукати наркотики, вибухівку або людину. У зоні проведення операції об'єднаних сил такі фахівці особливо потрібні. У гості до собак-поліцейських завітали мої колеги. Вівчарка Конга тренується лише 3 місяці, але вже вміє знаходити людину за запахом. Поощрення. На нюх чотирилапі беруть наркотики та вибухівку. Обнаруження собака повинна сісти. Цьому Конгу навчили у Маріупольському кінологічному центрі Національної поліції. Заклад виник нещодавно, але у Конги вже чимало колег. Наш кінологічний центр було створено 22 лютого 2017 року. На теперішній час центр нараховує 35 службових собак, з яких 18 у нас вже отримали сертифікат. Тренери центру всіляко турбуються про своїх вихованців, допомагають їм бути у гарній фізичній формі, а навчають часто за допомогою гри. Рядом з ігрушечкою підлажується запах із коми. Це один із варіантів, як можна приручити собаку. У нього йде асоціація по мисленню, що запах ігрушки асоціюється у нього з розрядкою. І займається постійно ігрушкою, тільки ще стається із комою запах. Задля спілкування з собаками поліціянти навіть вивчили іноземну мову. На німецькому команді подаються, учать як на німецькому, так і на русському. Але, скажімо так, доказано, що на німецькому більш зазвучно, а не для собаки. Любов до псів долає всі негаразди, адже на тренуваннях конга може бути і загрозою для наставників. Бувають такі ситуації, коли собаки відпускають рукав і переключаються в другу руку, там, в ногу, в живот, в бок. Тому це собаки, все може бути, все може случитися. Тренування пухнастого спецназа в Маріуполі тривають. Тому порушникам в зоні ООС годі розслаблятися, адже невздовзі конга вийде на службу. Ольга Беспалова, Олександр Черепченко. За матеріалами прес-служби Центрального відділу поліції. Інформаційна програма «Дзеркало». Майже третина мешканців прифронтової Авдіївки потребують гуманітарної допомоги. Околиці міста під постійними обстрілами. Подружжя Нежутів мешкає на одній з таких вулиць. Протягом всього воєнного конфлікту пенсіонери жодного разу не полишали домівку. Історію продовжать наші кореспонденти. Від снарядів подружжя Нежутів врятуються в цьому підвалі. Запаси газу, води завжди на місці. Помідори, от кірка, лопата. А якщо засипеть, то отриться. Їхня домівка на околиці прифронтової Авдіївки. Утеплять буду, одіяло вішать. Юрій Миколайович стільки разів міняв шибки, що вже збився з ліку. Смотрю, думаю, що таке чорне пятно на огороді. Вот. А потім сусідка говорить, у мене, говорить, під дерево снаряд упав, на дерево вирвало і на друге дерево викинуло. До
воєнного конфлікту подружжя годувала городина з присадибної ділянки та козяче молоко. Ну, красавиця, красавиця, красавиця. Але через війну поголів'я довелося скоротити втричі. Траву косити не поїдеш нікуди, там воронок багато. Пійдеш пасти, слышиш, бахають, давай домой біги. Вони разом півстоліття їхнього міцного союзу не зруйнували ані біди, ані війна. Любов, чесність во всьому. Це мій такий принцип. Завжди був. Рідні, каже Юрій Миколаєвич про дочку та внука, живуть за 10 кілометрів, але на території не підконтрольній Україні. Тому й бачаться рідко. Лінія розмежування розділила тисячі сімей. Почти 4 роки не бачив. Хочеться узнати вже, який він ростом. Пенсіонери пригадують перший рік війни, коли кожен другий житель прифронтової зони опинився на межі виживання. Хліб будемо печі. Нежути були одними з перших, кого врятувала гуманітарна місія Ріната Ахметова. В Авдіївці пункт видачі наборів виживання працює вже 5-й рік. Допомогу сюди, як в десятки населених пунктів Донбасу, доправляють регулярно. Помощь є помощь. Ренат Леонідович, він молодець, звісно. Вот. Як говориться, серце у нього все-таки хороше. У нас би побільше б таких людей. За час роботи гуманітарного штабу найбільшого проєкту благодійного фонду Ріната Ахметова жителям Донбасу видано більше 12 мільйонів продуктових наборів. Урятовано понад мільйон життів. Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля, інформаційна програма «Дзеркало». Замість безлічі постачальників – один у кожному закладі. З 1 січня дитячі садки більше не займаються годуванням малечі. Тепер цим переймаються компанії, які орендують у них харчоблоки. Яка мета змін та чи не нашкодить це дітям, дізнавалася Валентина Чурікова. Дитячий садочок у центральному районі. З 6 до 15 для дітлахів тут готують сніданки, обіди та полуденки. Кухарі працюють у трьох. З початку року в них новий керівник – орендар харчоблоку. Людмила – кухар з 20-річним стажем. Каже, через нововведення дитяче харчування стало краще. Чесно говоря, ми поки не поняли різниці. Як ми готували, так ми готуємо. Порції ті ж самі, продукти навіть краще стали, особливо овочі були намного хуже. У тих поставщиків зараз намного качественніше. Дітлахи розповідають, меню різноманітне, страви смачні. Макарони, чай з лимоном і хліб з маслом, компот, суп, картоплю, запеканку. Макарони, сей, мандаліни. Замість декількох постачальників один у кожному маріупольському садку свій, розповідає Світлана Карташова. Раньше нам приходилось работать, скажем, с поставщиками, которых доходило больше 20 человек, 20-25, то есть много договоров было. Сейчас у нас этим занимается один представитель, вот, который у нас работает. До того ж, зросла вартість харчування майже удвічі. У яслах – до 33 гривень на день. І у старших групах – до 40. Батьки сплачують половину від цієї суми. У профільному департаменті обіцяють, на тарілках їжі побільшає, а раціон урізноманітнять. Сады привозят не готовую еду, как я уже такой вариант слышала. Нет, в учреждениях на местах все готовится, нормы выдерживаются, пробы снимают. У них есть перспективное двухнедельное меню, касательно которого они работают. А замена продуктов может делаться. За дотриманням усіх норм харчування стежать у департаменті освіти. Валентина Чурікова, Артем Карабейський, Нестор Бондаренко. Інформаційна програма «Дзеркало». Виключно акрилові фарби. Серед найулюбленіших – жовті та блакитні. А ще абстрактне бачення довкілля. Сьогодні у гості до художника Володимира Харакоза завітала наша знімальна група. А вже завтра о 14:00 у художньому музеї імені Куїнджі відкриється персональна виставка митця. І ми обов'язково про це розповімо. Це була остання інформація на сьогодні. Бережіть одне одного та дбайте про близьких.